Хотілося б запросити наступного доповідача, Олексій Леонтів, яка буде доповідь. Мінімально інвазивна тубулярна трансподикулярна стабілізація з спондилолізом. Так? Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте доповісти наш досвід. Як ви бачите, мінінвазивна хірургія хребта має дуже велику зацікавленість серед нейрохірургів. І це зрозуміло, тому що це насправді дозволяє швидше прискорити виписку пацієнта і збільшити, скажімо так, якість життя, зменшити больовий синдром. І це, в принципі, використовується також і в нашій клініці. Ми, в принципі, готували цю доповідь таким чином, що в нас були деякі питання, питання пов'язані в першу чергу з тим, наскільки ефективна методика мінінвазивного тіліфу у вирішенні окремих питань. Наприклад, у хворих з надмірною вагою тіла, або наскільки відрізняються результати при використанні тіліфа відкритого від тіліфа мініінвазивного, а також наступний слайд, будь ласка. Нема чого декларувати. Наступний. Також ми були зацікавлені в тому, наскільки тіліф безпечний в плані інфекційних ускладнень. І, безумовно, це, як вже попередні всі доповіді, так і наша, показує, що це дуже інтересна тема, і вона має важливе значення. Наступне. Використовується багато способів при лікуванні стенозу поперекового відділу хребта, багато доступів. І основна ідея, яку ці всі доступи, до якої вони, в принципі, всі наближаються, це зменшення оперативних маніпуляцій безпосередньо на структурах самого хребтового каналу. Тому що коли ми входимо в хребтовий канал, ми залишаємо, як би ми не хотіли, ми залишаємо за собою рубці, спайки. У деяких хворих вони дуже значні, і після того може залишатися який, ну, не дефіцит, але може больовий синдром хронічний і таке інше. Тому, коли розроблялися такі доступи, такі, які показані на цьому слайді, то потихеньку відходили від задніх, таких як тіліф, переходили до тіліфа, тому що тіліф дозволяє уникнути маніпуляцію безпосередньо на каналі, а виконувати тільки маніпуляції на кренцевому каналі. Потім застосовувалися вже різні варіанти латеральних доступів, ми їх теж застосовуємо, і оліф, облік, lumbar interbody fusion, and аліф теж. Ну, скажімо так, що в зв'язку з тим, що тіліф нам ближче, він набагато зручніше, і є відповідний інструментарій, такий як метроніківський ранорозширювач Метр Х, то виконання його, ну, собственно, досліджувалося у цій роботі. Наступний, будь ласка. Як ви бачите на цьому слайді, при кожному з методів обов'язково виконання, як це казали попередні доповідачі, спондилодезу. Спондилодез – це головна мета, по суті, цієї операції. І тут наведено, скільки можна використати кісткових фрагментів для того, щоб досягнути достатнього спондилодезу. Безумовно, ці латеральні та передні методи, вони переважають, тому що зручніше встановити кейдж, більше можна встановити кістки, але при тіліфі, як ви бачите, це теж можна досить багато кістки встановити, і це збільшує вероятність спондилодезу. По даним сучасної літератури, це від 95 до 100% спондилодез відбувається. Наступний. Ну, показання, протипоказання для використання саме цієї технології, вони стандартні, про них вже говорили, всі протипоказання відносні, і
те, що наявність, наприклад, епідуральних рубців, ми спочатку теж не використовували цей метод, а потім були такі ситуації, коли треба було зробити ревізійну хірургію, і навіть при наявності рубців, і ми знайшли таку можливість, і навіть після попередніх операцій можна знову виконувати, це можливо. Ну, арахнеїдит, активна інфекція і остеопоратичні пацієнти. Наступний. А, до речі, остеопоратичні пацієнти можна трошки змінити методику, використовувати не проведення гвинтів за методикою Мідліф, що дозволяє, в принципі, при остеопорозі надавати таку саму адекватну допомогу. Головне в цій методиці, на мій погляд, це збереження м'язів. Тобто ми не відшаровуємо, не відсікаємо м'язи від кісток, а ми їх розшаровуємо. Розшаровані м'язи, вони не ушкоджується їх інервація, практично не страдає їх кровопостачання, і тому вони швидше відновлюються і дозволяють людині, знову ж таки, швидше повернутися до звичайного життя. Тут наведена стара методика, як ви бачите, коли дуже велика зона відшарування м'язів, і це, звичайно, велика травма для м'язів, для всіх інших структур. І коли використовується такий тубулярний ретрактор, тобто тут можливості набагато більше, відновлення відбувається швидше. Наступний, будь ласка. Це те, що ми бачимо через тубулярний ретрактор. Я хочу сказати, що, по-перше, тут ми можемо встановити гвинти, тобто трошки повернути тубулярні ретрактори, це дуже зручно робиться. Тут ми бачимо фасетку, ми бачимо один коренець, і під жовтою зв'язкою ми бачимо, можемо побачити інший коренець, тобто всі необхідні структури для того, щоб виконати втручання, достатньо в повному обсязі видно. Наступний. Це слайд, який показує те, що декомпресію ми виконуємо, ну, можна так сказати, кількома шляхами. Перший шлях – це непряма декомпресія, коли тільки відкривається корінцевий канал. Тут ще структури цілі, ми їх поки що не трогаємо. І ми виконуємо видалення диску, декомпресію корінця, а потім шляхом поступового введення трайлів, тобто ми збільшуємо міжтіловий проміжок, і за рахунок цього вже відбувається декомпресія, тому що стеноз, по-перше, формується за рахунок того, що жовта зв'язка вигинається в бік хребтового каналу за рахунок просідання, зменшення висоти диску. І це ми виправляємо таким шляхом, потім встановлюється кейдж, який дозволяє підтримати достатній час цю висоту диску, і встановлюється кістка. Але бувають такі ситуації, коли є асифікація, коли є там якісь ще інші проблеми з хребтовим каналом, і або там є велика грижа диску, і тоді ми виконуємо додаткову декомпресію, при тому, що її можна виконати так, що навіть видалити із протилежного боку, тільки за рахунок того, що просто повертається рано-розширювач, цей самий дистрактор, і цього достатньо. Наступний, будь ласка. Наші дані, ми виконали 25 операцій за 2020 рік, серед них 24 стеноза, один спондилодисцит, як ви бачите, теж можна оперувати таким шляхом. Ну, вік і гендерні признаки наведені вище, час операції склав від 150 до 610 хвилин. В середньому 250 хвилин. Ну, в нас була одна така операція, коли ми вимушені були стабілізувати там багато рівнів, тому що був стеноз з С1 до Т10. Ну, то вона так і тривала. При госпіталізації в середньому Oswestry Disability Index ми його перевіряли при госпіталізації та при виписі. І він склав в середньому 75, при виписі 34,2. А рівень болю за шкалою ВАЖ також оцінювали, в середньому був при поступленні 8, при виписці 2,6. Було одне лише ускладнення, пов'язане з некоректним проведенням гвинта, і потребувало перепроведення. Наступний, будь ласка. І ми підібрали літературу шляхом пошуку по PubMed. Ми вибирали переважно такі великі дослідження, які системні обзори і таке інше, які відповідали на ті питання, які ми мали. І от, наприклад, тут наведено дослідження про
протиставлення відкритий мінінвазивного тіліфу, і в результаті цього дослідження було доведено, що зменшується статистично достовірно зменшується крововтрата, тривалість перебування у лікарні, але інші не змінюються показники, і ми бачимо, що частоту ускладнень при мінінвазивному тіліфі вона складала 11,3%, а при відкритому тіліфі 14,2%. Наступний, будь ласка. Наступний. Також ми бачимо наступне дослідження аналізу ефективності і стоїмості мінімально інвазивної спінальної хірургії. І у дослідження включено 12 425 пацієнтів, з яких 3675 пацієнтам було виконано мінінвазивне втручання. І автори дійшли такого, підрахували, що збільшення тривалості перебування і збільшення крововтрати приводить до значного збільшення стоїмості операції, в частності це від 2,5 до 33,5% збільшення ціни операції. І в принципі це підтверджують і наші дані. Наступне. Вибачте, час. Час. Ну, тоді ми швиденько пролістаємо, скажімо так, що всі ті дослідження, які були на останні, будь ласка, перейдіть, всі ті дослідження, які наведені, основні завдання, основні висновки були такі, що мінінвазивна хірургія, вона безпечна, вона достатньо ефективна і у хворих, які мають надмірну вагу тіла, вона супроводжується меншою кількістю інфекційних ускладнень і може використовуватися і пришвидшувати відновлення пацієнту. Дякую за увагу.